Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Інтернет, ЗМІ та на зелених інтернет-майданчиках жваво обговорюють тему, що головою КМДА таки можуть призначити Віталія Кіма, голову Миколаївської ОДА. Логіка зрозуміла, офіс Зеленського зі шкіри пнеться, аби під прикриттям війни вибити Віталія Кличка зі столичної влади, пише Калинчук-Вовнянко далі в оригіналі. Поза як просто технічні кандидати. Дати масово від посади відмовляються, призначити вирішили Кіма, якому силами мономарафону створили образ рятівника Миколаєва. Так, я знаю про роль, яку в обороні Миколаєва зіграв бойовий генерал Дмитро Марченко, що зазнав репресій від зеленої влади. Але реальність така, що у свідомості пересічного громадянина наразі внесок Кіма і Марченка сприймається приблизно як 50 на 50. Сам Кіма щодо призначення головою КМДА відповідає, що нічого про це не відає і обговорювати цю тему не готовий. Чому? Певно, тому що Кім розумний, він чудово розуміє, що піти керувати Києвом значить влізти в прямий конфлікт з київськими виборцями Кличка і Євросолідарності, а це сукупно більше половини активних виборців. Ситуація зі сховищами в самому Миколаєві, м'яко кажучи, паршива. Якщо Кличка карають за сховища, Кім мав би бути покараний принаймні разом з ним. Призначення Кіма на Київ за таких умов виглядає як пряма розправа над Кличком і висування своєї мерзоти. А це означає, що серед іншого історія оборони Миколаєва буде сильно деталізована і будуть конкретно названі заслуги генерала Марченка і заслуги Кіма. І перелік заслуг кожного почує кожен українець. Ви ж пам'ятаєте про ботоферму Порошенка, від яких у зелених опутрем титі. Рознесуть, не сумнівайтеся, а тепер поставте себе на місце Кіма. У нього зараз усе гаразд зі славою та репутацією. Він для багатьох громадян герой. Зрозуміло, що в ОПУ дуже хочуть весь позитивний імідж Кіма відправити під політичні кулаки Кличка. А нащо? Ну от скажіть, нащо це самому Кіму? Наразі Кім поводиться як розумна, розважлива людина. Сподіваюся, він поводитиметься так само і надалі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!